Маємо оновлену інформацію щодо постраждалих за сьогоднішній вранішній ракетний удар по Дніпру. Вже відомо про 23 постраждалих. 21 в стаціонарі, з них троє важкі. Загинув чоловік 69 років. Він просто проходив повз, коли ракета російських терористів поцілила по місту. Станом на цю хвилину рятувальникам вдалося локалізувати пожежу в медзакладі. Гасіння досі триває.